вечір. Огляд останніх подій пропонують вам журналісти бюро новин телеканалу «Миколаїв». У студії Тетяна Філіпова. На початку коротко про головне. Сьогодні в Україні відзначається 100-річчя створення морської піхоти. На урочистості до миколаївських морських піхотинців завітав президент України Петро Порошенко. Презентація дует одразу двох книг – історичного нарису та збірки поезії – відбулася у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Автори обох видань – жінки. 23 травня в Україні відзначають 100-річчя створення морської піхоти. Саме сьогодні, за наказом президента України Петра Порошенка, морські піхотинці змінили колір беретів з чорного на морської хвилі. До урочистості були готові ще об 11:00. Забирай. 21-річний Сергій служить у 137-му Одеському окремому батальйоні морської піхоти третій рік. Зізнається, обрав ці війська спонтанно. Не жалкує. Сьогодні хлопець з товаришами змінить колір беретів. Колір – це не головне. Головне – це товариші, які є. Морська піхота – це дуже здорова сім'я, яка вона об'єднує нас. І нормально проживемо. 100 років вже в морській піхоті, що вже 100 років вона в нашій Україні вона присутствує, що вже через навіть 100 років вона ще досі в нас в даний момент є. От що вона для мене значить. Серед піхотинців є дівчата. Старший матрос Юлія Ширяліна працює медичною сестрою в 36-й окремій бригаді морської піхоти. Сьогодні дівчина отримає свій перший берет. Тиждень тому склала іспити. Там треба по воді пройти, також треба там, якби, дим, зриви, весла, по болоті проповзти. То теж так добре. Для мене це означає, що я справжній морський піхотинець, так як я на нього здала потом і крові. Олександр Тарасюк родом з Вуцька, учасник операції Об'єднаних сил. Про те, що піде у морську піхоту, не сказав нікому. Батьки дізналися, коли був час від'їжджати. Хлопець розповідає, пишається тим, що морпіх. Для мене це гордість. Я горжусь тим, що я морський піхотинець. Ось, уже 2 роки проходили зону АТО. Добре, вийшли майже без втрат. Морська піхота, можна так сказати, і у морі, і на землі, і у небі. Ось. Ми найкращі. Після кількох годин очікування Петро Порошенко прибуває на Нижню набережну на командирському катері. Сьогодні і українська морська піхота змінює колір своїх беретів. Усвідомлюю, що цей процес є дуже непростий, бо зачіпає пам'ять, зачіпає особисте почуття багатьох, хто в різні часи пов'язав свою долю з цим родом військ. Так вважаю, що згадані зміни вже давно назріли і поставлені перед нами самою історією і російською агресією проти нашої держави. Зберігаючи чорні берети на почесних місцях вдома, на почесних місцях в музеях, визволяти Україну в ході операції Об'єднаних сил, морська піхота однині буде в новому однострої, що відрізнятимуть елітних воїнів, готових нищити окупантів на морі, на суходолі, в повітрі. Після отримання беретів – церемонія вручення бойового прапора командування морської піхоти. Гарант підписав указ щодо зміни дати святкування Дня морської піхоти. Відтепер його відзначатимуть 23 травня. Я
Миколаївську школу номер 36 планують відкрити до вересня. Зараз будівля знаходиться у стадії ремонту. Будівлю школи номер 36 мали здати в експлуатацію до кінця 2017 року. Потім, через очікування результатів експертизи, яка доводить якість ремонту, відкриття перенесли на липень 2018 року. За 3 місяці до початку нового навчального року, виявилось, коштів на ремонт не вистачає. Реконструкція школи відбувається в 2 етапи. Перший – ремонт основного корпусу, другий – будівництво прибудови, де розташують спортивний зал та їдальню. Відповідно до планів завершення, відповідно до паспорту роботи на цьому об'єкті повинно бути завершено до 1 вересня саме цього навчального року. Отож, маємо надію, що 1 вересня в нас діти зможуть сісти за парти у реконструйованій школі відповідно до нових гарних умов, що там для них зараз робляться. Ганна Личко сказала, навчальний процес у школі розпочнеться, якщо з подвір'я приберуть всю важку техніку, яка задіяна у будівництві другої будівлі. Підрядник каже, роботи ведуться згідно з графіками. Ми займаємось будівництвом нового корпусу, який розташований позаду цієї будівлі. Будівництво йде згідно планів та графіків. Ми, як підрядна організація, ми надаємо гарантію на свої роботи згідно державних будівельних норм. 14 травня на нараді у мера Олександра Сінкевича начальник управління освіти Ганна Личко повідомила, не вистачає коштів на роботи, які не були внесені в проєкт. По основному корпусу це у нас 43 мільйони з міського бюджету вже витрачено. Відповідно до коригування проєктно-кошторисної документації ще необхідно, відповідно до експертного звіту, який зараз ось уже на днях уже отримуємо, як то кажуть, спочатку, ще 6,8 мільйонів гривень. Але поряд з тим підрядників попросили переглянути в сторону, як то кажуть, зменшення. Начальниця управління освіти каже, коригування проєктно-кошторисної документації пов'язано, зокрема, з тим, що почали над нею працювати ще у 2012 році, коли ціни на роботи були менші. Для облаштування підлоги більше подорожчання матеріалів відбулося, покрівля, знову ж таки, збільшення вартості матеріалів, демонтажні роботи додалися додаткові. Профільний заступник Миколаївського міського голови Володимир Криленко сказав, зроблять все необхідне, аби 1 вересня поточного року учні сіли за парти у відремонтованій будівлі. Ні, гроші не виділені. Ось зараз перерозподіл бюджету. Розпорядник управління освіти пропонує виділити суму на закінчення ремонтних робіт і устаткування у школу. Хто відповідальний, відповідає, той і буде відповідати. Ця школа будується вже 3 роки. Скільки ж можна її будувати? Мали наміри ввести в дію ще минулого року основний корпус, але цей рік ми вже дуже близькі до завершення. Тому сподіваємося, що все отримається і діти зайдуть в відремонтовану 36-ту школу. А доки школу ремонтують, її учнів відправили навчатись до 2 сусідніх навчальних закладів. Молодші класи займаються у 31-й школі, старші – у вечірній школі номер 5. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У центрі Миколаєва на вулиці Потьомкінській завалилися 5 електричних опор. Одна впала на автомобіль. Через пошкодження контактної мережі змінено рух трамваїв маршруту номер 3. Тривають відновлювальні роботи. Близько 9-ї ранку на розі вулиць Потьомкінської та Шнеєрсона впала гілка дерева, пошкодивши контактні мережі комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». У підсумку було пошкоджено 5 опор. Один із стовпів впав на припаркований автомобіль. Наразі розпочато відновлення пошкодженої інфраструктури. Опори вже замінили та забетонували. Після того, як бетон застигне, почнуть відновлювати подачу струму. Поки триває ремонт, змінено рух трамваїв маршруту номер 3. Він тимчасово здійснюватиметься за трамвайним маршрутом номер 11, вулиця 10 воєнна по вулиці Кузнецькій до центрального ринку. Завершити ремонт та відновити рух транспорту керівник Миколаїв Електротрансу обіцяє до 29 травня. Інші опори будемо спілкуватися з мером з цього приводу, я йому доповідатиму. Хоча він і сам обставини знає. 206 опор на цій вулиці. Всіх їх треба замінювати. Всі їх треба, як і ті, які впали, так і ті, які стали непридатними.
Миколаївський обласний центр зайнятості спільно з професійним промисловим ліцеєм організував для учнів з інвалідністю майстер-клас з професій бармен-офіціант та взуттєвик. Сімнадцятирічна Юлія з майбутньою професією визначилась. Дівчина планує займатися кулінарною справою. Тому що я люблю мить, готувати і чистити таке. Я вмію борщ, вмію жарену картошку, блюда. Не всі, але різні. Розпочали з азів. Учні вчили прикрашати стіл. Сподобалось мені. Це, якби, я вважаю, не тяжко. І для мене це подобається. Презентували школярами професію взуттєвик. Спочатку розповіли, які існують моделі взуття. Одна деталька, друга деталька, обтяжка каблука, третя деталька. Майстер виграє, потім з тих деталів вшиває верх. Заготовка називається. Потім запропонували намалювати їх самим. Ці дві професії для учнів спеціалізованої школи співробітники центру зайнятості вибрали не випадково. Тому що дітям, які навчаються в даному інтернаті, для них підходять такі найпростіші, враховуючи їх фізичні обмеження, так як більша частина тут це діти з інвалідністю, тому були обрані от ці два напрями. Наступний такий майстер-клас буде присвячений спеціальності туризм та готельно-ресторанна справа. Він відбудеться у червні. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького зібрала миколаївців на презентацію «Дует». Свої книги представили дві авторки. Там побувала і наша Олена Міщенко. У читальному залі бібліотеці відбувається презентація книг двох жінок – історика і поетеси. Обидві збірки присвячені Україні. Це презентація, знову ж таки, презентація «Дует» двох книжок. Ольвія – це Україна. Надії Максимів, пані Надія, місто Львів, і збірка поезії «Служити Богу й Україні» поетеси Тетяни Домашенко. Надія Максимів, чернече ім'я, сестра Володимира, має ступінь магістра релігійних наук, а у письменницькому доробку – праці з історії України. Чому корінна львів'янка зацікавилась Ольвією? Що мене зацікавило, ваш сусід з Херсонської області Василь Хитрук, котрий досліджував історію прадавньої України, її шматочки в різних куточках Європи, він написав чудову книжку «Золота булава». І там була одна дуже інтригуюча інформація, що, можливо, на Миколаївщині була стародавня Троя. Це мене настільки заінтригувало. Так сестра Володимира вдруге опинилась на Миколаївщині. Каже, давньогрецьке місто підкрило своєю атмосферою. Я була незмірно вражена цими місцями. В мене викликали такі, якісь такі містичні почуття. Я так полюбила Ольвію, вся наша група, що ми просто серцем прилинули до неї. Дивися в небо, дивина, там, недосяжно загородні, кружляють сотня голубів. Мов тих качат обняти хочуть, підняти душі в голубін, бо втім уже закриті очі. Небесна сотня, любки, із серця вирвалось вулканом. Небесна сотня йде в віки. Так, несподівано, неждано. Київська поетеса Тетяна Домашенко цим віршем започаткувала вислів «Небесна сотня». До Миколаєва привезла нову поетичну збірку. Я презентую книгу, яка ще не вийшла, яка тільки має, є один примірник цієї книги «Служити Богу й Україні». Це об'єднані дві книги – «Небесна сотня воїнів Майдану», яка в 2014 році вийшла, і «Ангели-охоронці». І додані нові, багато нових поезій. І ця книга, вона об'єднує духовно-патріотичну поезію, і майже 400 сторінок. На запитання, чому віддає перевагу патріотичній ліриці, Тетяна Домашенко відповіла власним віршем. Тому що я зліплена вся з України, і Україна вся до крапельки в мені.
Я вже стільки просто живу цим. Я захворіла Україною. Мені болить її сльоза. Уже ніколи не покину я оці високі небеса. Я захворіла Україною. Ті рани зорями в мені. Без цього болю вже загину я. Нічим не вилікуюсь, ні. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наш інформаційний огляд на цьому завершено. Одразу після його закінчення до вашої уваги розмова у студії у прямому ефірі. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений питанням профілактики кору та інших інфекційних захворювань. Про те, як убезпечити себе і своїх дітей від хвороб, ведуча «Теми дня» Анета Рашевська дізнаватиметься у позаштатного міського імунолога, головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 міста Миколаєва Ірини Пліткіної. Початок о 19:20. Телефон прямого ефіру 0512 47 74 72. Долучайтеся до обговорення. А я прощаюся з вами. Побачимось в ефірі.